На екрани вже вийшов серіал «Дитячий охоронець», який завоював серця глядачів. 20-та серія, у якій я знімалася під назвою «Мері Поппінс», вже є на Ютубі. Бабуся Красуня, час знайомитися з онучкою. Привіт! Привіт! Так, ти в нас Емілія, правильно? Так, тобі 5,5 років, Емілія знімається в кіно, і тут ти граєш кого? Мою онучку, так? Так, так. А ти який раз вже знімаєшся в кіно? Ну, скільки разів вже знімалася, знаєш чи ні? Чи ти вперше знімаєшся? Ні, а ви що, я не вперше. Ну, а де тебе, а де ти ще знімалася, розкажи. Маляр пристрасті. А? Маляр пристрасті. Пристрасті? Ух ти. Колір пристрасті. Колір пристрасті. А в рекламах знімалася, ні? Так. Знімалася, а в яких саме? Реклама «Ласка». Бо я тебе десь бачила, обличчя ж знайоме, знаєш. В рекламі. В рекламі десь бачила, але забула в якій. Які? Там, де лікають. О, щось таке було, так. Да. Ага. Перелікають. Макдональдс? Може, Макдональдс, не знаю, але ж десь бачила. Може, там, де я отак робила, заплющувала очі і отак відкривала. По-моєму, так. Це що була за реклама? Макдональдс? Це Макдональдс. Ух ти! Довеньке щастя. Ну, ось я знаходжуся на Троєщині. Іду на знімальний майданчик в образі Мері Поппінс. На мене всі люди звертають увагу. Маю надію, що все буде швидко і весело. Дуже рада була, що мою подругу грала Тетяна Пічонкіна. Ми давно знайомі, і співпраця була дуже приємною. Ну, а режисер Сергій Санін прискіпливо продивляється кожен дубль. Але працювати з ним легко. Тишина, начали. Стоп. Прошу. Я все вас знаю. Очень прошу. Давайте ускоримся. Можно рассказать, что мы делаем? Бьюти-процедуры. А на самом деле играем на нервах у другого режиссера. Зачем оно тебе? Так, мы готовились до наступной сцены. Всякие вкусности готовятся на следующую сцену. Самая хорошая работа, правда? Ну, такое. Готовить. Вы не говорите, потому что не работали. Готовится стол. Это будет истерическое занятие. Конечно. Ось так яскраво промайнули 3 дні з чудовою командою. Дивіться серіал та діліться своїми враженнями у коментарях.